Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Спека знову провокує сезони цвітіння води у Тернопільському ставі. Про це повідомив доктор біологічних наук Василь Грубінко. Сьогодні ж ми поговоримо, чому ми спостерігаємо явище цвітіння води та як йому зарадити, і чи не завдає шкоду це явище. Гостем студії є Ярослав Вівчарук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Тернопільської області. Вітаю вас. Добрий день. До розмови ми повернемося мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моєї колеги Любові Гадомської. Такий вигляд має вода вздовж східного узбережжя Тернопільського ставу поблизу Циганки. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповідає. Це водорість вже в Тернопільському ставі, ну, як мінімум, років 30 є. Але питання в тому, що таке масове домінування, до 80, навіть до 90%, воно, звісно, річ пов'язано, перше, це з температурою, друге, з стоячою водою, і третє, це з підживленням. В першу чергу, підживлення фосфору. Фосфор у нас попадає з дощовими водами, це мийні засоби фосфорного типу і інші, і органічні речовини за рахунок каналізаційних дощового змиву, ось які їх підживлять. За словами Василя Грубінка, надмірне розмноження водоростей може призвести до масової загибелі риби. Три акції за останні 5 років заріблення ставу відбулися. Останнє цього року риби, ну, м'яко кажучи, масово не розмножилися, тому що вона гине. Бо якраз через те, що недостатня кількість кисню, і потім не зелені, а пізніше синьо-зелені водорості, вони вб'ють її рибу. Бо синьо-зелені водорості настільки токсичні, що вони можуть викликати нейропаралітичні реакції у риб, тобто цей нервовий параліч, ну і відповідно загибень. Риб особливо дорослих особин. Тернополянин Василь Параїл майже щодня приходить на Циганку, аби порибалити. Це зменшується кількість поголов'я риби, тому що кисню немає. Колись озеро ще до того, що навіть його не чистили, озеро було дуже гарне, зелене, не було зелені то все. А зараз дуже багато, як кажуть, побуті хімії, та хімія попадає через різні, особливо коли дощі йдуть, з каналізації тече все озеро, і воно, яка забруднює озеро і сприяє розвитку цієї зеленої водорослі, яка поїдає дуже багато кисню з води. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте, ставте свої запитання до гостя, і він дасть вам відповідь на ті питання, які будуть в його компетенції. Отже, чи повпливали погодні умови на стан Тернопільського ставу? Звичайно, на протязі останніх місяців випала значна кількість опадів, і це попливало на водні стрічок і ставів, і водосховищ. Тернопільське водосховище відноситься до категорії водосховищ. Площа його більше 300 гектарів. Максимальна глибина була 12 метрів. Зараз ми зробили паспорт водосховища, і максимальна глибина в районі Дальнього пляжу складає 10,8 метрів. Максимальна глибина. Водосховище розташоване на річці Серед руслового типу, і воно знаходиться в каскаді водосховищ. Є 5 залозецьких водосховищ, 2 водосховища на Вертелці, Горішньо-Івачівське водосховище, Тернопільське і нижче водосховище вже є нижче по течії річки Серед. Звичайно, водні стрічки формуються під впливом опадів і антропогенного впливу на водний об'єкт. Тому всі ці процеси, які відбуваються в Тернопільському водосховищі, вони комплексного характеру, залежать від водності і впливу людей і населення на стан Тернопільського водосховища. Тобто ми розуміємо, що стан Тернопільського водосховища і Тернопільського ставу, вони є взаємопов'язаними, так? Звичайно, пов'язані. Ну, так говорять Тернопільський став, а правильна назва – Тернопільське водосховище, тому що більше мільйона кубів. Це вже відноситься до категорії водосховищ, я вже сказав, яка глибина, площа. І тому внаслідок цих причин, значить, кількість опадів, яка випала, і температурні показники, і забруднення водосховища, воно впливає на стан водосховища Тернопільського ставу. Дякую. Мені колеги підказують, що в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, доброго вечора. Так, слухаємо вас. Тернополянка Ольга.
Та от я живу коло того ставу і кожного разу одно і те саме. З кожним роком все більше запах і більше. Що робити, куди звертатися? Тому що вже не сила вікно відкрити. Ви почули запитання? Так? До кого можна звернутися? Для того, щоб комплексно вирішити це питання, є державна програма розвитку водного господарства, є обласна програма розвитку водного господарства. Вони прийняті на сесії обласної, Верховна Рада прийняла програму розвитку водного господарства всієї України. На території нашої області є програма розвитку водного господарства. Для того, щоб вирішити ці всі питання, необхідно здійснити комплекс робіт. Це провести розчистку річки Серед до впаду водосховища, від Горішнього Івачівського водосховища до Тернопільського водосховища, от де зараз водна арена проводиться, ці роботи частково, саме проводити розчистку Тернопільського водосховища і в Нижньому Б'єфі, в гідропарку виконувати роботи. Чи зараз щось робиться в напрямку? Робиться, частково робиться. Значить, весь цей комплекс заходів для того, щоб був нормальний притік, очистка водосховища і в Нижньому Б'єфі гідропарку виконувати роботи, вони плануються виконувати ці роботи. Для цього потрібно фінансування з державного бюджету, з місцевих бюджетів і з міського бюджету особливо, щоб було фінансування. Тоді весь цей комплекс заходів покращить стан Тернопільського водосховища. Ми запитали еколога про наслідки цвітіння водоростей та чи вони є безпечними. Дивимось в коментарі. Східний берег, він відносно спокійний і малопротічний, що і проявляється у вигляді так званої евтрофікації, тобто цвітіння води, заростання. От лілія, яка ось буйно зацвіла по всій периметру ставу, особливо на східному березі, от так звані глечки жовті. От, і якраз вони є показник цього стану води. Ця зелена водорість, вона потім зникне. Інше питання, що це дасть певні наслідки. Ці наслідки будуть негативні. І негативність буде полягати в тому, що вона розкладеться. І під час розкладання утворюється додаткова кількість токсичних речовин. Це аміак, біфеноли і цілий ряд інших речовин, які потім дадуть повторне цвітіння, і це повторне цвітіння за високих температур, більше 30 градусів за Цельсієм повітря і десь біля 24-25 градусів за Цельсієм води, вони приведуть до буйного цвітіння синьо-зелених водоростей. Ця зелена водорость, вона біологічно є безпечною, тільки в разі її вживання, попадання в травну систему людини чи контакту з якимись пошкодженнями на поверхні шкіри, скажімо, там порізи, опіки і так далі. Вона може викликати алергічні реакції по червоніння, але загалом вона не є токсичною. А ось ті водорості, які після неї з'являться на органічному ґрунті розкладання цієї водорості, синьо-зелені, вони, звісно, річ вже будуть більш токсичними і можуть викликати гірші наслідки. Можливо, це станеться через півтора-два тижні, залежно знову ж від температурних умов і водообміну. І забезпечення поживними речовинами, наприклад, фосфору. Отже, які заходи впроваджує ваша установа, аби вирішити проблемні питання Тернопільського ставу водосховища? Перш за все, я хотів би сказати, що водосподарська організація, яку я представляю, ми брали участь у виконанні робіт по водопостачанню міста Тернополя. Нами було пробурено 16 арсвердловин, це на території Горішнього Івачівського водосховища для водопостачання міста Тернополя, і 14 арсвердловин біля села Біло для водопостачання також міста Тернополя. І ці свердловини робила наша водосподарська організація. Ми в свій час побудували набережну, кріплення набережної, міст на дружбу і гідропарк. Тобто ми виконували проєктні і будівельні роботи в свій час, коли було належне фінансування. На сьогоднішній день що ми робимо? Значить, міру наших фінансових можливостей ми виконуємо роботи, цей рік виконуємо роботи
аналізи води відбираємо. Буквально вчора ми відбирали. У нас є атестована лабораторія. Чи ви маєте вже результати, можливо? Вже є результати, так. Да, правильно сказав Василь Васильович, що є синьо-зелені вородослі. Це підтверджується. Наша лабораторія вчора взяла аналізи, і це дійсно йде інтенсивний розвиток синьо-зелених водорослей. Приступили ми, міська рада виділила земельну ділянку, і приступили ми до будівництва гідрометричного поста з тієї сторони, з сторони озера. Я був сьогодні там, вже ці роботи на стадії завершення. Якщо б не нерест, ми вже були б завершили. Для того, чого цей пост? Для вести спостереження за станом Тернопільського водосховища, за його режимом, за температурними характеристиками, відбирати проби води там, в тому місці. Весь комплекс гідрометеорологічних спостережень ми будемо проводити на тому посту. Це буде наш відомчий пост. Також ми зараз виконуємо проєктні роботи і в скорому майбутньому будемо виконувати роботи в гідропарку. Очистка русла річки Серед, для того, щоб в нижньому об'єфі належний був водний режим. Також інших водних об'єктів, які знаходяться в нижньому об'єфі, я ж сказав, це комплекс, значить, має бути правильна водоподача в Тернопільський став, його експлуатація, ремонт гідротехнічних споруд належним чином і в нижньому об'єфі для того, щоб були забезпечували нормальний водовід з Тернопільського водосховища. Ми це зараз якраз виконуємо. Цьогоріч наприкінці травня проводилась очистка озера. Як це було, дивимося у сюжеті моєї колеги Анастасії Чечко. З 9:30 на пляжі Циганка працюють рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт. Серед них четверо водолазів. Вони чистять воду від сміття. От все одно вдохлих рака. Все одно в рак. Сміття досить багато, от, як бачите, пару коліс, бутилок битого скла, залізо всякого, патиків, там ще одне колесо, металолому, бруківки, цегли. Для пошуку переважно використовуються очі і руки. Гідрокостюм мокрого типу, це компенсатор плавучості, загубник, через який дихається, балон, само собою, з повітрям. Консоль, яка показує тиск в балоні, глибину, температуру води. На чистку водойми пляжу Циганка з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, каже Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку. Нагадую, що ми працюємо в режимі прямого ефіру, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання. А моє запитання наступне. Чи от така очистка Тернопільського ставу є ефективною? Ну, я би хотів сказати, що перше водосховище не потрібно забруднювати. Як підприємствами, так і людьми, що не забруднювали, це перше цього дотримуватися. Да. Так, ці заходи правильні, очистка водосховища, те, що водолазна служба робить, це вона добра справа робить. Ми також здійснюємо такі екологічні акції. Раз, два-три місяці ми збираємо всіх наших працівників, залучаємо громадськість, учнівську молодь, і також в межах прибережної захисної смуги проводимо збір всякого непотребу, яке є в прибережній смузі, для того, щоб очистити і наше водосховище, щоб було і саме чисте, і це, що роблять водолази, і ми прибираємо захисні смузі. Нам допомагають учнівські колективи, молодь, громадяни, які долучаються. Ви знаєте, коли буде така наступна акція, щоб проанонсувати, і люди прийшли? Це на нашому сайті є, ми весь час висвітлюємо, коли ми такі акції робимо. Люди долучаються до цього. На нашому сайті є ця вся інформація. А отже, чи є ефективним саме от занурювання під воду і викидання непотребу, який туди кидають? Чи це є ефективно? Ефективно, тому що, ну, по-перше, не потрібно забруднювати, а це, що робить водолазна служба, вона робить дуже корисну справу, це ми вітаємо цю справу. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка. Так, слухаємо вас. Мої товариші зараз мешкають в Англії і кажуть, там дуже близько підшкірні води і дуже багато дощів, але комарів немає, їх нищать якось, що з ними роблять.
Дякую вам за запитання. Ви зрозуміли зміст запитання? Я зрозумів. Я кажу, це весь комплекс заходів, тому що комарі ж так просто не з'являються на воді. Для цього проводиться весь комплекс заходів. Ну, ми, це не питання нашої компетенції, але тим не менше, якщо не буде забруднення, і якщо не буде, якщо йде забруднення водосховища, да, це шлях для відтворення комарів, тому що робляться болото, забруднена вода і так далі. Звичайно, що ці заходи повинні бути по очистці, щоб туди не попадали зворотні стічні води з міста. Це мають працювати каналізаційні споруди в комплексі. Ну, прибирати прибережні захисні смуги і не смітити біля води. Тобто дуже велику роль відіграють саме в тому цвітінні води, так, і в інших процесах, які відбуваються в Тернопільському водосховищі, саме люди, так, і їхня діяльність. Люди. Треба проводити такі комплексні заходи, комплексну діяльність, щоб не було забруднення водосховища. Тоді буде менше комарів. Минулого тижня у Держпродспоживслужбі повідомили про якість води в Тернопільському міському ставі. Дивимось. Ми досліджуємо такі дані, як лактозопозитивні кишкові бактерії і загальномікробне число. Тобто, які є прямими показниками, чи є в нас фекальне забруднення, чи якесь інше є забруднення в ставі. Згідно цих показників, в нас відповідності в цьому місяці не було. Згідно санітарно-хімічних показників, то були досліджувалися. Це були органолептичні випробування, це були паразитологічні випробування, фізико-хімічні випробування. Згідно цих показників, невідповідностей нас не було виявлено. Ми почули в коментарі, що стан води в Тернопільському ставі є задовільним, але через це, і ми запитали, власне, тернополян, чи зараз під час цвітіння води у ставі вони продовжують відпочивати біля нашого озера. Отже, дивимось їхні коментарі. Озеро, на жаль, останніми буквально два дня почало дуже сильно цвісти. Напевно, це пов'язано з досить таки потужною жарою. Запах просто відверто неприємний. Дуже утворилася плівка некрасивого кольору. Ну і просто, ну, купатися в ній не рекомендую нікому. Кожного року цвіте аналогічно. Просто певний термін є, вода чистіша трошки, тоді знову починається такий сезон, коли плівкою утворюється повністю зеленою. Тоді знову проходить. Зелена всюди вона буває. Так само і море цвіте, так само озеро, і річки теж цвітуть. Ні, то нас не смущає. Не переживай. Ми кожен день тут будемо фактично купатися. Вже сезон почався. Там того року ми купаємо, кожен рік ми тут купаємося. І на завершення охарактеризуйте стан Тернопільського ставу і водосховища. Значить, стан ставу, як вже було сказано, він є задовільний на сьогоднішній день. Іде інтенсивний наслідок тих опадів, які випали, наслідок температурного режиму, іде інтенсивний розвиток синьо-зелених водорослей. Це є природний процес. Значить, наше завдання має бути, ми будемо виконувати все в межах нашої компетенції, щоб ці речі чим менше їх було. І для того потрібно зробити нормальну розчистку річки, зробити наповнення ставу, наповнення, щоб гідротехнічні споруди правильно працювали, і виконати роботи в нижньому б'єфі, щоб нормальний був скид води. Якщо буде нормальне регулювання води в ставі, тоді він буде більш-менш в задовільному стані. Також треба проводити ще наступні заходи. Не проводити забруднення. Це екологічна інспекція в цьому напрямку працює, вони працюють, виявляють забруднювачів, і ми маємо ці речі припинити. І третє – не смітити. Не будемо смітити, не буде антропогенного впливу на забруднення Тернопільського водосховища. І весь цей комплекс заходів, значить, мають бути виділятися кошти як з державного бюджету, так і з місцевих бюджетів. І ми будемо виконувати ці всі роботи, які ми можемо виконувати. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в гостях був Ярослав Вівчарук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Тернопільської області. А ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!